Четвер, 3 серпня, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Я вас вітаю. І спочатку коротко основні теми випуску. Плюс 40 в тіні. Синоптики говорять про аномальну спеку. Як миколаївці рятуються від небезпечного сонця, розкажуть наші кореспонденти. Миколаївські правоохоронці затримали групу чоловіків. Вони напередодні пограбували фермера та забрали у нього 150 тисяч гривень та 200 тисяч доларів США. За ВДВ волонтери та колишні військовослужбовці влаштували святковий концерт для миколаївських десантників. Отже, аномальна спека в Миколаєві. Стовпчики термометрів показують найвищі показники за останні 25 років, констатують синоптики. Як рятуються миколаївці від неймовірно високої температури та як захистити організм від небезпечного сонця? Про це дізнавалася наша Євгенія Голубова. Попри неймовірну спеку, наша знімальна група вирушає на центральну вулицю Миколаєва. Зазвичай тут збирається багато містян. Отже, дізнаємось, як вони рятуються від сонячних променів та чи знають, як впливає коливання температури на людський організм. Гуляємо. Тихо-тихо, в парку, в тіньочці, у фонтана. Так і спасаємося. І люрики. Лежимо на дивані вдома, під кондиціонерами. А ось на вулиці. А ось на вулиці ми не виходимо на вулицю в таку спеку. Я живу ближче к водичці, рядом. Поэтому все равно не помогает. По-моему, сейчас без кондиционера, которого я, в общем-то, не люблю, не обойтись. Конечно, влияет, безусловно. Безусловно, страдает здоровье. Безусловно, страдает сердечно-сосудистая система. И общее состояние людей. Это, безусловно, ненормально для нашей полосы. Також ми запитали у вуличних продавців, чи збільшилась кількість клієнтів в період спеки та що найчастіше купують миколаївці. Дуже велика кількість людей, десь близько 500, напевно, за день. Пиво, морозиво та вода. Це завжди. І лимонад ще теж. Много. Сюди приходять, беруть морожене. Кстати, вже рані діють, беруть часто кофе. Чаще, навіть, ніж холодні напітки. Тож, як захистити себе від сонячного удару? За порадою звернулись до лікаря Миколаївської клінічної лікарні Петра Зайцева. Він розповідає, у таку спеку ні в якому разі не можна вживати алкоголь та гарячі напої, особливо каву. І потрібно виходити обов'язково з головним убором. І потрібно пам'ятати, що і діти нуждаються в цьому, особливо, вони підвержені теж цьому. Нужно не забывать, что высокая температура влечет за собой нарушение водно-солевого обмена в организме, что влечет за собой, собственно говоря, вот эти грозные последствия. Синоптики зазначають, така погода для Миколаєва нормальна. Проте у суботу та неділю температура підвищиться до 40-41 градусів тепла. Таку температуру востаннє фіксували понад 25 років тому. Найближчими днями ми очікуємо, що температурний фон підвищиться. І от уже починаючи з 5 і 6 числа, тобто на вихідні, ми розраховуємо, що температура, особливо денні, є ймовірність досягнення історичних значень. Під час літньої спеки у багатьох містах світу працюють водяні арки. Сьогодні перша освіжаюча конструкція з'явилася в Миколаєві завдяки співробітникам ДСНС. На Соборні перехожі тепер можуть не тільки знизити ризик отримання сонячного або теплового удару, а й просто покращити настрій, зіпсований втомою від міської задухи. Класна задумка, дуже добре допомагає в такий жаркий день освіжитися. Скоріше всього, по всій Соборній треба поставити. Одно мало буде. Народу багато. Я думаю, що це нам допоможе, тому що зараз жарко, літо, і ми так можемо, як сказати, покупатися, підійти і освіжитися одразу. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Така собі тотальна інгаляція для всього організму. Це система охлаждення. В цьому році ми її поставили для високої жари. Поставили, щоб людям охлаждення було, щоб більш-менш прохладно було. Освіжитися у центрі Миколаєва можна з 10 ранку до 6 вечора. Працюватиме арка до 6 серпня включно. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Отже, спекотна погода додає роботи і рятувальникам. Сьогодні жителі Інгульського району міста Миколаєва стали свідками масштабної пожежі, що сталася внаслідок загоряння сухої трави. Які наслідки необережного поводження з вогнем – дивіться у сюжеті.
3 серпня стало вдвічі спекотнішим для співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій. Повідомлення про пожежу в Миколаєві надійшло близько 11 години ранку. Горіла трава на вулиці Автомобільній. До місця пожежі було спрямовано пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що горить суха трава, чагарники. Існує загроза розповсюдження пожежі на поруч розташовування промислові підприємства, житлову забудову міста та лісові насадження. Значна площа загоряння, наявність вітру та велика кількість сміття в осередку пожежі лише ускладнювали роботу рятувальників. Тож на місце виклику було спрямовано додаткові сили та засоби пожежно-рятувальних підрозділів. Це 6 спецавто та 47 чоловік особового складу. О 14-й годині дня пожежу на загальній площі 4,5 гектара було локалізовано, згодом ліквідовано. Пожежа до збитків та постраждалих не призвела. Аналогічний випадок трапився і в Корабельному районі по вулиці Прибузькій. Там площа горіння сухої трави склала 4,5 гектари. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Відра ваші, вода наша. Саме під таким гаслом відбулася екологічна акція у парку «Серце міста». Представники Центральної районної адміністрації та небайдужі миколаївці спільними зусиллями організували полив дерев. Ідея акції виникла спонтанно. Спекотна погода та пожухле листя дерев спонукало містян до активних дій. Люди зібрались швидко, менше ніж за півдня. Просто захотілося допомогти природі пережити цей ужасніший відрізок жари, яка зараз опустилась на міст Миколаєво, на южний міст, в принципі. Посмотрел на дерева, які під адміністрацією, ми їх там поливаємо з очередністю 3 рази в неділю, і посмотрел на іншу сторону, все как по очень-то появилось как бы чувство такое, о том, что мы как бы теряем красивый вид нашего парка. Валентина Вишнева дізналась про акцію через соціальні мережі. Ідея допомогти рідному парку жінці дуже сподобалась. Вона всіма силами підтримувала активістів та відстоювала акцію на теренах Фейсбуку. А я так горжусь этим, как будто я к этому имею отношение, что вот какой у нас здесь уголок такой прекрасный создали. Коль такі труднощі, не знаю, наверное, система полива здесь ще не доработана. Я вважаю, це мелочі, і ми, як горожане, в ответ на заботу о нас, повинні би якусь солідарність проявити. До поливу дерев долучились і діти. Маленькі миколаївці активно допомагали дорослим, переносячи воду у іграшкових відерцях. Ну, це допомога глобальна. Ну, зараз, дощів немає. Поэтому такое нужно проводить. Если продолжать дальше, то будут люди присоединяться. Если звать дальше продолжать, то это будет все более масштабнее, масштабнее. Все будет намного лучше. И все деревья в итоге будут спасены. Активісти задоволені результатами акції. Вони планують зробити полив традиційним та збиратися гуртом кожного тижня. Для того, щоб зробити справді добру справу, потрібно небагато. Відро, вода, гарна компанія та бажання змінити світ на краще. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитеся телевізійні новини Миколаївщини, і від новин спекотних у місті Миколаєві до новин у зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська посилили обстріли позицій сил АТО. За минулу добу противник 30 разів відкривав вогонь вздовж усієї лінії розмежування, використовуючи при цьому важке озброєння. Наші військовослужбовці давали відсіч 18 разів. Втрат серед українських бійців немає. Ввечері на Маріупольському напрямку ворог двічі бив з мінометів калібру 82 мм, гранатометів та озброєння БТР по українських опорних пунктах у Водяному. А близько 23-ї години до обстрілів долучилася і 122-мм артилерія противника. Майже у цей же час бойовики застосовували артилерію калібру 122 мм і в районі Лебединського. Крім того, цієї ночі стрілецька зброя противника працювала поблизу Широкіного та Павлополя. На Донецькому напрямку епіцентром вогневого протистояння і далі залишається Авдіївка. Друге життя літакам дарують спеціалісти Івано-Франківської бригади тактичної авіації. Велика група талановитих техніків щоденно працює над тим, щоб політ українських військових був спокійним і, головне, безпечним. Докладніше у сюжеті наших колег з військового телебачення.
Військовий винищувач «Міг-29» – це грізна машина з потужним двигуном і різноманітним озброєнням. Однак для техніків Івано-Франківської бригади тактичної авіації – це своєрідні пацієнти. Задіяно дуже велика кількість людей, в яких є дуже вузька спеціальність. Тому що як льотчик літає на одному літаку, так фахівці виконують кожен свою операцію. І є підрозділи, які здійснюють обслуговування авіаційної техніки на польотах. Олег Королишин служить у бригаді вже понад 20 років. Прийшов сюди одразу після Харківського інженерно-авіаційного училища. Починав з посади техніка, згодом очолив всю техніко-експлуатаційну частину. Саме під його керівництвом навесні та влітку 2014 року в небо повернулися винищувачі, які не літали вже довгі роки. Близько 5 літаків, які були непідйомні і мали бути на заводі, виконуватись перелік певних робіт, але він організував так роботу, що літаки були підняті і виконували завдання в зоні антитерористичної операції з гарною якістю, не було ніяких відмов, не було ніяких нештатних ситуацій. Перший ми підняли саме літак, який саме довше простояв, законсервований і не експлуатувався. На ньому стояв двигун, ми експлуатували, він 13 років простояв в законсервованому виді і не експлуатувався. Згодом вони відновили всю техніку, яку ще можна було відновити. Команда інженерів пишається тим, що їхні винищувачі досі літають. Забезпечувати справність крилатих машин доводилося не тільки на Франківському литовищі, але й в зоні бойових дій. У нас стояли завдання по організації зустрічі літаків, які потребували посадки на проміжному аеродромі, вчасно їх підготувати, спорядити спорядженням, авіаційними засобами ураження і відправити на виконання завдань. Олег Королишин зізнається, що з юних років мріяв про авіацію. Однак ніколи не уявляв себе пілотом. На його думку, саме інженерна робота найбільш відповідальна і навіть романтична. Завдання зробити, щоб це все трималось, рухалося, організовувалось, працювало і тримати далі рівень підготовки техніки, щоб була справна і готова завжди виконувати завдання. Прикметно, що за підсумками першого півріччя цього року командування повітряних сил відзначило Івано-Франківську авіаційну бригаду як одну з найкращих в Україні. Олексій Мазурін, Юлія Юськів, Данило Іщенко, Військове телебачення. Перебуваючи з робочим візитом в районі проведення антитерористичної операції, міністр оборони України Степан Полторак особисто привітав десантників однієї з бригад високомобільних десантних військ Збройних сил України з професійним святом. Україна пишається героїзмом, мужністю, стійкістю та професіоналізмом військовослужбовців ВДВ, наголосив міністр оборони України. За його словами, підрозділи ВДВ завжди успішно виконують завдання на усіх найважчих та найризикованіших напрямках. Під час заходу присутні вшанували загиблих героїв-десантників хвилиною мовчання. Кожен солдат і офіцер, який проходить службу, є гордістю і високомобільних десантних військ, і Збройних сил України. І є гордістю для всієї України. З першого дня агресії Російської Федерації проти України десантники були там, де важко. Там, де ніхто не міг справитися з заданням, десантники з тою задачею справлялися. Жодної серйозної військової операції в районі проведення АТО не відбувалися без участі підрозділів ВДВ. Це і бої за Луганські та Донецькі аеропорти, Савур-Могилу та безліч інших. Це стало зразком військового професіоналізму, мужності та героїзму, підкреслив генерал армії України Степан Полторак. Глава оборонного відомства вручив десантникам нагороди та цінні подарунки. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Блакитні берети, смугасті тільняшки, пісні про війну. У Миколаєві на Інгульській набережні організували концерт з нагоди 25-ї річниці створення високомобільних десантних військ України. До святкування долучилась і наша знімальна група. Девізом високомобільних десантних військ є слова «Ніхто, крім нас». Мужність і силу духу крилатих піхотинців оспівують у піснях. Слава! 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 Купання у фонтані, погроми та безлад – усе це стереотип, вважає старший солдат 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Валентин Тимофіїв. Чоловіку 26 років, 22 пішов служити за контрактом. Розповідає, пліч-о-пліч зі своїми побратимами пройшли найгарячіші точки в зоні АТО, тому знає, яким повинен бути справжній десант. Справжній десант, як в першу чергу, повинен бути хоробрим, простим, відкритим і завжди
бути готовим підставити своє плече заради своїх побратимів. У нас підрозділи якраз такі були в залі. Ну, тобто хлопці, які, ну, на яких я міг довіритись, які могли на мене довіритись. Почався захід традиційно, зі сцени пролунав гімн України. Бійці, поклавши руку на серце, підспівували виконавці, бойовому волонтеру Христині Панасюк. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття. Ініціатор концерту – кіборг Володимир Семишкін. Чоловік не тільки зібрав на сцені знаних миколаївських музикантів, а й сам виконав відомі композиції. Таким чином хотів привітати та висловити повагу бойовим побратимам. Так вийшло, що цільова аудиторія нашої групи – це або воєнослужачі, або люди причасні, там волонтери, матері, жони, які це все розуміють, яким все близько. І ти в пісні на сцені виплескуєш якусь свою емоцію, публіка це чувствує, проникається і обратно дає цю емоцію тобі. Особливим гостем заходу став народний артист України Олексій Горбунов. Цього ж дня у чоловіка був запланований концерт в Одесі, проте не знехтував нагодою привітати миколаївських десантників. У нашому місті чоловік виступає втретє. Ми завжди їдемо к настоящим мужчинам, їдемо з великим удовольствием сыграти. Тем более все песни и парни поют. То, что пели мы, это песни для настоящих мужчин, которые актуальны сегодня, наверное, так же, как и в прошлое время. Я все к дому тянулся, и хотя горячился, воевал делову. Світлана Кльосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники головного управління Національної поліції Миколаївської області затримали групу чоловіків, яких підозрюють у скоєнні розбійного нападу на фермера з Веселинівського району. Скільки коштів вони забрали у фермера – дивіться у сюжеті. Напередодні на власному подвір'ї господаря, погрожуючи пістолетом, зв'язали та побили. З помешкання забрали золоті вироби та гроші – 150 тисяч гривень та 200 тисяч доларів США, на які фермер збирався придбати трактор. Зловмисники ще й привласнили авто господаря – Toyota Land Cruiser Prado. Майже за тиждень трьох нападників вдалося затримати. Це двоє громадян Грузії – 32 та 35 років та 50-річний миколаєвець. Під час затримання один із нападників намагався порізати собі лезом живіт, однак поліцейські вчасно його зупинили. Життю зловмисника нічого не загрожує. Місце знаходження четвертого спільника нападників встановлюється. За статтею 187 Кримінального кодексу України четвірці крадіїв загрожує позбавлення волі строком від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Наразі тривають слідчі дії та обирається міра запобіжного заходу затриманим. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вперше відбулось засідання Асоціації аеропорти України. Чиновники обговорили шляхи відродження регіональних аеропортів і оцінили перспективи відновлення авіаперевезень по всій Україні. Слід зазначити, що участь у засіданні, крім чиновників Миколаївської облради, брали керівники аеропортів Одеса, Херсон та Жуляни, а також керівники кількох авіаперевізників. Розпочали захід з промови президента Асоціації аеропорти України Петра Липовен. Він порівняв нинішню ситуацію у Миколаєві з ажіотажем напередодні Євро-2012. В принципі, за своїх 45 років в авіації я був в різних країнах світу, об'їздив всі аеропорти України по декілька разів, у Миколаєві був теж 5 разів десь за свою діяльність. Ну, такого прогресу, такого розвитку, такого я не бачив ніде. На сьогодні. Наразі в Україні лише два аеропорти, які не мають сертифікатів аеродрому. Один із них – Миколаївський міжнародний аеропорт. Однак чиновники пообіцяли, що кошти, які були виділені на його реконструкцію, використовуються за призначенням, і результат обов'язково буде. Є певний світовий досвід, і цей досвід він вже підтверджений в Україні, коли в регіоні починає працювати аеропорт, це дає дуже потужний поштовх для розвитку всього регіону. Це і туристична галузь, це і готельний бізнес. Також на засіданні анонсували запуск першого рейсу з Миколаєва вже в цьому році. Ми готові показати вже частину тої роботи, яку ми виконали за короткий період часу, для того, щоб
як авіаперевізникам, так і нашим партнерам стало зрозуміло, що дійсно ми рухаємося в напрямку відкриття. Керівник Асоціації аеропортів України також закликав присутніх представників авіакомпаній активно співпрацювати з миколаївською владою і оживити авіаперельоти всередині України. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївській міській раді відбулося засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, культури, туризму, молоді та спорту. Переважна більшість питань у порядку денному стосувалася інтересів дітей. Серед депутатів та журналістів на комісії були присутні батьки дітей, які проживають у мікрорайоні Сухий Фонтан. До членів комісії звернулися з проханням надати дозвіл розмістити позашкільний заклад з грудками для дітей в приміщенні за адресою робоча 3/1, яке наразі не використовується. Діти наші бісхозні ходять по дворам, шатаються, всі сидять в комп'ютерах, вони атрофіруються, молодіж, в принципі, щезає. Його треба кудись колективно сводити, щоб вони з тобою знайомилися і спілкувалися, тому що вони навіть на своєму районі не знають своїх сусідів. Депутати підтримали одноголосно та погодились надати рекомендації управлінню освіти Миколаївської міської ради щодо проведення ремонтних робіт у приміщенні, де базуватимуться грудки. Не відмовили члени комісії і своїй колезі Ларисі Веселовській. Вона ініціювала скликання робочої групи щодо незаконного заволодіння земельною ділянкою. Не по закону зроблено. Вона відвела територію, яку фактично вона не мала права відводити. Вот ее дом заканчивается, вот она должна была отвезти. Она не имела права там, где дверь людей, отводить эту землю. А от розгляд проекту рішення про затвердження бюджетного регламенту Миколаївської міської ради депутати перенесли на наступну комісію, аби мати більше часу для ознайомлення з ним. Наталя Забазнова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини культури. На літньому майданчику Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру тривають концерти артистів обласної філармонії. Про різноманітність музичного виконання – далі у сюжеті. Миколаївська філармонія вкотре презентувала концерт для усіх любителів не лише класичної музики. На літньому майданчику знову зібралися поціновувачі культурного відпочинку. Цього разу вони мали змогу споглядати виступи від акустичного квартету «Акварель». Сьогодні дуже цікавий колектив. Це спільний проєкт найкращих музикантів міста. І сьогоднішня програма буде зібрана з найпопулярніших мелодій – сучасних, класичних та джазових, які музиканти заміксують у дуже смачний коктейль. Я чекаю від нього якихось і неочікуваних ярких виступлень, сюрпризів, і, звісно, музики хорошої, красивої, яркої, інтересної, нестандартної. Володимир Василенко – це все-таки один із найбільших асів у нас. И как музыкант, и как организатор музыкальной жизни нашего города. Я очень люблю этого музыканта. Тут лунала різна музика в сучасній інтерпретації, адже основна мета концерту – створити комфорт та приємну атмосферу для усіх присутніх. В програмі задіяні пісні з репертуару гурту «Beatles», «Queen», те, що молоді і сучасному слухачу достатньо відомо. Але концепція концерту такова, це, так би мовити, акустичний квартет, акустичний концерт, в якому сенсі? То, що інструменти задіяні, збільше акустична гітара, кахон, контрабас, баян, сопілка, саксофон. На цьому концерті до чоловічого квартету «Акварель», який налічує 4 виконавця різножанрової музики, приєдналися і запрошені гості – Юрій Руль та Олег Курінний з музичними інструментами, саксофоном та сопілкою. Вони виконували класичні джазові рок, а також поп-композиції. Ми просто любимо грати прекрасну, хорошу музику для себе і хочемо порадувати наших слухачів. Сьогодні з нами грає Євген Добровольський, він з нами дебютує сьогодні, молодий. Наш музикант миколаївський теж. Це буде переважно інструментальна музика в хорошому виконанні, в нашому представленні, скажімо так, як ми собі уявляємо це все. На музичному святі виконавці гурту представили свої власні обробки відомих пісень, яким понад 200 років. Одна з характерних рис творчого колективу – імпровізаційні моменти у виконанні пісень, адже кожен з учасників є професійним музикантом. Подібні концерти на літньому майданчику Миколаївського художнього російського драматичного театру відбуваються щосереди. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, на такій культурній ноті ми завершимо цей випуск телевізійних новин Миколаївщини. Мені залишається побажати вам гарного здоров'я та гарної, не такої спекотної погоди, адже, як кажуть синоптики, така спекотна погода потримається ще 3 дні. Отже, тримаємося. До побачення.